Великодній декупаж. В Івано-Франківському центрі журналістської солідарності відбувся майстер-клас «Декупаж великодніх яєць». З цією технікою прикладного мистецтва усіх охочих знайомила мисткиня Наталія Храбатин. Ця техніка цікава тим, каже умілиця, що кожен охочий може створити красиву композицію, навіть не вміючи малювати. У нас є яєчка такі пінопластові. Ми їх прикрашаємо вирізаними елементами, аплікаціями, можна так сказати, з спеціальних серветок, які продаються в художніх, в артистичних магазинах, серветки для декупажу. Для того, щоб їх гарно приклеїти, потрібно спочатку знайти, для себе вибрати декор, що ми будемо приклеювати, подивитися, чи підійде по розміру. Обраний малюнок потрібно вирізати, потім зняти всі зайві шари серветки, адже в цій роботі потрібен лише верхній тоненький шар. Далі його треба наклеїти на поверхню писанки. Є спеціальні клеї, є спеціальні лаки, але ми робимо так простіше. Клеїмо клеєм ПВА розведеним наполовину з водою. Тобто береться клей, мочиться якусь краплинку, ставиться, береться, наприклад, малюнок, який нам потрібен, прикладається і від середини до країв розводиться гарненько, легесенько розгладжується, і таким чином ми створюємо композицію. Не змогла пройти повз даного дійства франківська студентка Діана. Каже, прийшла, щоб створити свою великодню композицію. Це дуже цікаво, і взагалі мені дуже хотілося на фоні якихось там негативних новин відволіктися на якусь творчість, на якусь ручну роботу, тому це якраз можливість дізнатися щось нове. Декупаж, підсумовує дівчина, це створення чогось зовсім нового із допомогою готових матеріалів. Ну, я обрала серветки таких квіткових принтів, і взагалі задумка – це просто таке квіткове, ніжне весняне яєчко, тому що зазвичай Великдень ми святкуємо саме навесні, тому весна – подих чогось нового, чогось свіжого. Долучилась до майстер-класу і студентка Анастасія. Тут, каже, вперше познайомилась із технікою декупажу. Процес цієї творчої роботи, зазначає дівчина, дуже заспокійливий і натхненний. Також розповідає про свою композицію. Мені якось захотілося в ніжних більше кольорах, щоб ця композиція була якось спокійніше. Можливо, так себе розслабляю психологічно після цих всіх новин. Але мені дуже подобається, як вийшло. Хотіла б ще додати тут таку композицію з квітів. Майже всі заходи Центру журналістської солідарності відвідує журналістка з Донеччини Віра Ільїна. Під час майстер-класу жінка встигла зробити одразу дві писанки. Оце мої витвори. Перший раз я цим займаюся. Дуже добре донесено. Я зрозуміла, як це робити. Мені дуже подобається. Як почали показувати серветки, то я б зробила різні. Бо кожна серветка... Дивишся, кожна серветка зі своїм сюжетом. Тобто можна мати 2-3 серветки і наробити яєць цілий кошик. Спочатку, зізнається жінка, процес створення декупажних писанок здався їй складним. Втім, коли взялась до роботи, то зрозуміла – це легко, ба більше – корисно. Адже це така особлива арт-терапія, де ти проводиш час із собою, не думаючи про погане. Я як це яйце робила, то знаєте, у мене така в голові була, є на світі одна країна, де чарівно цвіте калина. Калина. Це таке. А це таке великоднє. Весна, весняний такий настрій, маленьке таке курчатко. Загалом у Центрі журналістської солідарності для психологічного розвантаження його учасників проводяться не тільки тематичні майстер-класи. Працюємо з нашими ВПО-колегами, також стараємося щось так робити для, скажімо, такої своєрідної реабілітації, адаптації, психологічного розвантаження. Це і залучення до різних культурних заходів, до спортивних заходів. У нас були походи в гори, мандрівки Вовчинецькими горами. І відвідували обласний краєзнавчий музей, музей родинних професій у світлої пам'яті Романа Фабрики.
І поміж цим всім також майстер-клас. Власноруч виготовлені нині вироби учасники забрали із собою на згадку. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіо, компанія «Раї».